Фамилию назвати. Хмельницькі правоохоронці провели масштабну спецоперацію, в ході якої викрили та припинили діяльність групи наркозбивачів, яка діяла на території регіону. В спецоперації приймали участь працівники управління боротьби з наркозлочинністю Хмельницької області, працівники кримінальної поліції, слідчі слідчого управління ГУНП, а також працівники управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Проводилася операція за силової підтримки бійців підрозділу КОРД та роти поліції особливого призначення. Встановлено, що змовники займалися виготовленням, зберіганням та збутом наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах. Незаконними оборудками займалися 8 мешканців регіону, які отримували гроші за наркотики шляхом отримання готівки, переказом на банківські картки, а також в обмін на цінні речі, які їм приносили місцеві злодії, попередньо викравши їх у мешканців міста та обмінюючи на дозу наркотику. Виготовляли зловмисники амфетамін на території одного з домоволодінь, яке купили для цього спеціально заздалегідь. З метою конспірації зловмисники постійно змінювали місця проживання, а також місця розташування нарколабораторій. Купували для цього будинки у різних населених пунктах регіону, обладнували їх камерами відеоспостереження та постійно охороняли ці території. Крім того, продумали зловмисники і план для знищення речових доказів у разі несподіваного візиту правоохоронців. Це мало відбутися за допомогою вибуху гранати, яку розмістили у спеціальному приміщенні, і вона мала своїм вибухом знищити докази їхньої причетності до злочинної діяльності. В межах кримінального провадження, зареєстровано за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, працівники правоохоронних органів провели затримання фігурантів та 11 санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів та розташування нарколабораторії. Під час заходів виявлено та вилучено близько 5 кг амфетаміну, 2 кг канабісу, 500 г фенілнітропропену, близько 100 літрів різних хімічних реактивів для виготовлення наркотику, а також зброю, боєприпаси, патрони, гранати та цінні речі, ймовірно, викрадені. Загальна вартість вилучених наркотичних засобів за ціною чорного ринку сягає 3,5 мільйонів гривень. Наразі 3 спільникам оголошено про підозру за скоєння кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 307 Кримінального кодексу України. Їх затримано в порядку 208 Кримінального процесуального кодексу України, обрано їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Готується вручення повідомлень про підозру іншим учасникам наркоугрупування. Крім того, під час затримання фігурантів один з зловмисників вчинив активний збройний опір, в результаті чого двоє працівників поліції отримали ножові поранення. По даному факту зареєстровано кримінальне провадження, передбачене частиною 348 Кримінального кодексу України, посягання на життя працівника правоохоронного органу. Покарання за дане правопорушення передбачається у вигляді від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.